ніби все як зазвичай. Великий екран, попкорн та повний зал. Проте показують не новинку кінопрокату, а класику авторського кіно. Цього разу в програмі визнаний кінометцями режисер із Гонконга Вонг Кар-вай. Його стрічка «Чунцінський експрес» створена у 1994 році. Максим на сеансі авторського класичного кіно вперше. Впевнений, якщо не новий фільм повертається на екран, він дуже цікавий. Мне показалось крайне интересным его описание и то, что это единичный показ, это должно быть супер круто, потому что в такие вещи выбирают крайне интересные. Ставлячи в репертуар такі фільми, кінотеатр не втрачає у прибутку, кажуть працівники. Навпаки, авторські класичні стрічки привертають увагу не тільки знавців. Для просвещения кино не только, как это кассовые сборы, это известные фильмы, которые вот сейчас в показе, а для просвещения культурного, что в кинотеатре можно посмотреть не только фильмы, которые сейчас снимаются, а вспомнить наследие, которое мы можем посмотреть и обогатиться в культурном плане. Працівниця Анастасія зізнається, сама б залюбки пішла до кінозалу. Я думаю, если бы я была обычным гостем кинотеатра, я бы пошла и посмотрела. Тем более, это фильмы не только на украинском языке, а на иностранном и еще и с субтитрами. Это большая возможность что-то новое узнать. Такі покази відбуваються в рамках проекту «Культ кіно» від найбільшої дистриб'юторської компанії України. Всі фільми оцифровуються у сучасний формат, тож ніяких проблем із зображенням та звуком. Ми смотримо старе кіно в новому форматі на великому екрані. Новий формат – це 4К. Тобто це кіноретроспектива. Сьогодні у нас аншлаг, і я думаю, да, це пользується популярністю. Наразі проект не має постійного розкладу, тож за програмою треба постійно слідкувати. Та вже відомо, наступний такий сеанс буде наприкінці літа, 27 серпня. На екран повернеться оскароносний французький мюзикл «Шербурзькі парасольки». Олена Тотоль, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.